Доброго ранку. Новини вівторка, 17 січня. Від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Жодні політичні домовленості неможливі, доки Росія продовжує насильство в Україні. Про це під час свого візиту до Києва заявив віце-президент США Джозеф Байден. Американський політик, зокрема, зазначив, що Україна зможе виконати свої зобов'язання після того, як Російська Федерація та бойовики дозволять Донбасу повернутися до мирного та безпечного життя. Президент України Петро Порошенко у свою чергу заявив, що санкції мають залишатися чинними, доки не буде відновлено територіальну цілісність нашої держави. Він також наголосив, що готовий до співпраці з новою адміністрацією Білого Дому. Та сподівається, що і надалі українське питання об'єднуватиме весь американський політикум і залишатиметься серед пріоритетів. Україна усвідомлює, що ми не є єдиний ворог для Москви. Всі, хто сповідує демократичні цінності, є ворогами Кремля. І тому сьогодні захист України є захист цінностей вільного світу. Разом із нашими партнерами з ЄС та Великої Сімки ми чітко заявили, санкції проти Росії будуть чинними аж до повного, я підкреслюю, повного виконання нею зобов'язань у рамках мінських домовленостей. Санкції пов'язані з анексією Криму, доки Росія не поверне повний контроль Україні. Верховна Рада після новорічно-різдвяних свят готова продовжити роботу у пленарному режимі. У понеділок голови фракцій і комітетів узгодили порядок денний на перший в новому році сесійний тиждень. Що саме стане предметом обговорення народних обранців і якими були перші постноворічні заяви лідерів фракцій – дивіться далі. З минулого року не бачилися. Народні обранці вперше зустрілися у будівлі під куполом у 2017-му. Щоправда, лише голови комітетів і фракцій – на Погоджувальній раді. Привітавши колег зі святами, спікер Парубій закликав нардепів до активної роботи. І моє ключове буде звернення до усіх народних депутатів. Максимально дисципліну на цей тиждень. Зрозуміло, що ще продовжуються традиційні свята, але тим не менше – нам необхідно максимально змобілізуватися, щоб ми змогли провести ефективний і плідний тиждень. Питання транспортної інфраструктури, подальшої децентралізації та екології стануть основними на порядку денному останнього тижня п'ятої сесії українського парламенту. Зі слів коаліціантів, розгляд відповідних законопроєктів має об'єднати сесійну залу. І дуже важливо, щоб цей тиждень, ще тиждень різдвяний, ми так само в парламенті показали, що живемо одними настроями з цілою країною і маємо спільне бажання, і спільні наміри, і спільні можливості до законотворчості. Тим часом в опозиції заявляють про готовність підтримувати окремі законодавчі ініціативи більшості. Втім, наполягають на якнайшвидшому утворенні в Україні фінансової поліції. В Хмільному угарі прийняття бюджету Рада ліквідувала податкову поліцію. І добре зробила. Це бандитський орган пограбування українських бізнесменів, комерсантів і економіки. І кроку назад не можна робити. Тому Рада на цьому тижні має прийняти закон про фінансову поліцію, яка буде принаймні осучаснена. На іншому ж фланзі опозиції вже вимагають переглянути показники державного бюджету на 2017 рік у бік зростання соціальних стандартів. Ми вважаємо, що потрібно зменшити, краще ніж пізно, ніж ніколи, переглянути бюджет, зменшити витрати на силовий блок, перш за все це стосується поліції, прокуратури, зменшити адміністративні витрати, починаючи з адміністрації президента, завершуючи Кабінетом міністрів, і починати вирішувати ключову проблему, яка стосується низьких пенсій. У більшості парирують, бюджет 2017 соціально орієнтований. Нагадують про підвищення мінімальних зарплат до 3200 гривень і закликають бізнес сумлінно виконувати законодавство. Ми вважаємо, що уряд зобов'язаний підтримувати суспільний діалог з бізнесом, а самі підприємці мають стати партнерами у проведенні реформи, а не розглядати владу лише як репресивний орган. Ми ставимо перед урядом саме таке завдання. Першим блоком на порядку денному народних обранців у вівторок стануть інфраструктурні законопроекти. Після цього, як очікується, перейдуть до питань екології. Також цього тижня парламентарії планують ухвалити у першому читанні закон про Конституційний суд та низку документів з децентралізації. А вже у п'ятницю п'ята сесія Верховної Ради восьмого скликання завершить свою роботу.
Нові нереальні умови для отримання чергового траншу МВФ, неясність у відносинах зі США, значне коливання валюти. З таким баластом Україна розпочинає 2017 рік, кажуть вітчизняні політологи. Який можливий майбутній розвиток подій у вирішенні цих проблем для України, дізнавалися наші журналісти. Створення ринку землі, аудит Приватбанку, антикорупційні суди, єдиний реєстр отримувачів соціальних виплат і зниження соціальної норми використання газу. Усе це Україна має виконати до кінця березня, аби отримати черговий транш МВФ розміром мільярд доларів. Втім, такі вимоги є нереальними, стверджують вітчизняні експерти. Ми бачимо на кону всього-навсього мільярд доларів, а требування такі, як будто б вони нас беруть на пожизненне содержання. Скоріше всього, МВФ просто іще будь-який повод, щоб відказати Україні в предоставленні очередних траншей. Для того, щоб Совет директоров прийняв рішення виділення очередного траншу будь-якій країні, необхідно, щоб за це рішення проголосувало порядка 85% членів Совета директоров. Штати там мають 16%, тому якщо, скажімо, Дональд Трамп буде проти, то вони можуть спокійно заблокувати будь-яке прийняття рішень. Втім, вітчизняні політологи поки не беруться давати прогнози стосовно майбутньої зовнішньої політики штатів. Кажуть, Трамп-кандидат і Трамп-президент можуть виявитись двома політичними антагоністами. Поки ж Україна разом з усім світом в очікуванні інаугурації нового президента США та остаточного складу його команди. Каких-либо серйозних обов'язків в отношении Украины. Вряд ли Трамп будет считать, что такие обязательства есть. Вот этих вот макроэкономических траншей миллиардных раз в год со стороны Соединенных Штатов, под которые выпускались еврооблигации Украины под гарантии американского казначейства, что такой практики также не будет. Нужно дождаться, как я уже сказал, ключевых вопросов. Утверждения людей команды Трампа на должности. Даже то, будет или не будет Рекс Тиллерсон утвержден на должность госсекретаря США, влияет на то, какой будет политика. Чутлива до подій на міжнародній арені і економіка України, кажуть експерти. Пояснюють, зміна партійної верхівки у США знову стає чи не найголовнішим чинником, що впливає на стабільність вітчизняної банківської системи. А постійне коливання курсу валюти наочно демонструє нереальність закладених показників у бюджеті на цей рік. Що буде робити Нацбанк, в принципі, вже зрозуміло. Вони будуть говорити, що це все нормально, що це говорить про те, що у нас нет регулювання курсового, що на інфляцію це ніяк не відразиться. Втім, ймовірно, це позначиться на активізації протестних настроїв, передбачають фахівці. Окрім хиткого курсу долара, цього тижня люди вкотре отримають платіжки з нечуваними сумами. Протести будуть, поки що вони будуть незначительні. Слідуючу таку волну, от першу таку маркерну волну, я чекаю вже в час роботи слідуючої сесії парламенту, а вона це буде 7 февраля. У цілому експерти у своїх очікуваннях щодо найближчого політичного майбутнього України досить обережні. Мовляв, рік лише розпочався і, зважаючи на мінливість вітчизняної політики, робити далекоглядні прогнози – справа невдячна. 380 одиниць спецтехніки та 75 тисяч тонн посипальної суміші. Про заходи з очищення доріг відзвітувало у КМДА. Там кажуть, що комунальні служби працюють у цілодобовому режимі, аби не допустити транспортного колапсу. З початку осінньо-зимового періоду з вулиць Києва було вивезено близько 70 тонн снігу, найбільше за останні 5 років. Крім того, чиновники поділилися планами щодо підготовки столичних доріг до Євробачення 2017. Вони зазначають, у Києві близько 1600 кілометрів доріг, з них 90% потребують капітального ремонту. Розпочати довгоочікувану реконструкцію планують вже в березні. Зв'язатися із нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Вдалого дня. Побачимося.